Фракція Радикальної партії не голосувала за так звану медичну реформу, тому що медична реформа від уряду – це так само, як пенсійна реформа від уряду. І пенсійна і медична реформа, які ініціює влада, переслідують одну мету – зменшити чисельність людей, які мають право на отримання пенсій, на отримання належної медичної допомоги. Коли у Рівненській області створюють 3 госпітальні округи, і коли людина із села повинна за 200 кілометрів їхати до обласного центру, щоб отримати медичну допомогу, чи дитина, чи жінка повинна їхати до обласного центру за сотні кілометрів, щоб народити дитину, у мене питання, що це за медична реформа? Вся так звана медична реформа, як і пенсійна, ставить одну мету – збалансувати видатки на медичну сферу за рахунок українців, обмеживши їхнє право на отримання медичної допомоги. Безумовно, ми цього підтримувати не можемо. Так само, як і пенсійну реформу. За балансуванням доходів пенсійного фонду стоїть одна мета – щоб якомога менше людей в Україні отримало пенсію. Тому що сьогодні 15 років достатньо трудового стажу, і ти в 60 років маєш право виходу на пенсію. Зараз влада пропонує зробити мінімальний трудовий стаж, який дає право на отримання пенсії, 35 років. І це означає, що мільйони людей, які не мають 35 років трудового стажу, завтра просто не отримуватимуть пенсію і будуть жити на так звану соціальну допомогу. Як у Грузії, 8 доларів на місяць – соціальна допомога. От вони беруть зразок із Грузії, втілюючи тут реформи. Тому ми проти таких медичних і пенсійних реформ. І медична, і пенсійна реформа, і медична реформа повинна переслідувати одну мету. Люди повинні отримати якісні, доступні медичні послуги і отримати достойну пенсію, коли вони виходять на пенсію. Влада замість того, щоб збільшувати пенсії, збільшує пенсійний вік. А наша команда Радикальної партії хоче навпаки. А для того, щоб було збільшення пенсій, треба радикально збільшувати зарплати, а не пенсійний вік. Тому що коли влада сьогодні піднімає трудовий стаж, який дає право на отримання пенсії, коли піднімають пенсійний вік, який дає право на отримання пенсії, то пенсії від цього не піднімуться, коли копійчані зарплати. 4 мільйони людей в Україні отримують мінімальну зарплату. Яку вони будуть отримувати пенсію? Таку саму мінімальну. Тому що пенсія формується за рахунок внесків пенсійного фонду. Тому щоб у людей була достойна пенсія, треба зарплати піднімати, а не пенсійний вік. А якщо говорити про збільшення пенсії, то немає потреби, як це сьогодні влада обманює народ і розказує, що ми в жовтні місяці піднімемо пенсії. Перевиконання доходів пенсійного фонду внаслідок нашої боротьби за збільшення мінімальної зарплати сьогодні більше 10 мільярдів гривень є додаткових коштів у пенсійному фонді. Ось можливість піднімати пенсії вже зараз. Осучаснювати, перераховувати пенсії для людей з великим стажем роботи і піднімати пенсії для півмільйона українців, які отримують пенсію менше 1000 гривень. Так звана соціальна пенсія. Так у них сьогодні не було стажу, щоб отримати нормальну пенсію. Де ми знайдемо людей 35 років мінімального трудового стажу, щоб виплатити їм пенсію? Коли нам розказують, що люди 58 року, 59, 60 року народження можуть мати пенсійний стаж. Може вони й можуть мати, а молодь, яка сьогодні ніде не працює, де вона отримає 35 років трудового стажу? Тому позиція Радикальної партії одна. Для підвищення радикальної пенсії – це підвищення заробітних плат. Саме тому ми зареєстрували законопроект про нове підвищення мінімальної плати 5 тисяч гривень на місяць. Чим більша легальна зарплата, тим більше внески до пенсійного фонду, тим більше буде пенсія в людини. Чим менша зарплата, тим менші внески, тим менша пенсія. Незалежно від того, скільки років людина вийде на пенсію, незалежно від того, який в неї трудовий стаж. Те, що ми сьогодні маємо, сплошна уравніловка. У когось 30 років стажу, у когось ні одного року стажу, і вони однаково отримують пенсію. Тому що внески пенсійного фонду йшли до загального котла. Потім виходять на пенсію люди, достигають пенсійного віку і отримують пенсію за рахунок загального котла. А ми пропонуємо, і це наша альтернатива пенсійній реформі, внески до пенсійного фонду з наших зарплат платити на персональний рахунок людини, яка отримує заробітну плату. Коли в людини висока зарплата, високі внески, значить буде висока пенсія. І це стимул для легалізації зарплат, для детінізації фонду заробітної плати і для збільшення заробітних плат і як наслідок пенсії. Те, що сьогодні пропонує влада, підвищення пенсійного віку, підвищення трудового стажу, так звана медична реформа, в результаті якої просто скорочується чисельність лікарів, медсестер, санітарок, скорочується чисельність лікарняних закладів, все це переслідує одну мету – не збільшення якості надання медичних послуг, не доступність цих медичних послуг, а скорочення видатків бюджету. Почитайте меморандум з Міжнародним валютним фондом, який підписав уряд.
вони беруть на себе зобов'язання збалансувати видатки освітньої галузі, медичної галузі. Перекладіть це на простий мову. І це означає одне – скорочення чисельності шкіл, скорочення чисельності лікарень, для того, щоб менше витрачати з бюджету. Тобто замість того, щоб більше заробляти, більше продавати своєї продукції, створювати робочі місця для українців, піднімати зарплати, внаслідок цього мати більше доходів до бюджету і більше з бюджету витрачати на медицину, на освіту, на соціальні питання. Вони беруть, просто зменшують. Оце політика влади, яка сьогодні змовила з Міжнародним валютним фондом. Вони виконують меморандум з Міжнародним валютним фондом. Вони служать закордонним кредиторам. А я і моя команда служать українцям. І тому програма, яку пропонує Радикальна партія, і ми зареєстрували відповідний законопроект, антикризовий план економічних дій, подолання масової бідності, створення робочих місць, радикально підвищення доходів українців. Наш план переслідує одну мету – зробити країну багатою, щоб такі, як Тимошенко, Лазаренко, Порошенко не грабували українців. Олег Валерійович, чим погано те, що не на койко місце будуть виділяти тепер гроші, якщо проголосують ці законопроекти, а на людину, на пацієнта? На яку людину виділятимуть гроші? Погане одне. Коли проголосують оцю так звану медичну реформу, половина тих людей, які сьогодні можуть прийти в районну лікарню, завтра нікуди не прийдуть, бо тієї районної лікарні не буде. І пропонується тією так званою медичною реформою базовий рівень, тобто дати можливість людині безплатно отримати одну таблетку, а коли йдеться про надання будь-якої медичної допомоги, за все треба буде платити. Якщо сьогодні номінально по Конституції це безплатно, то зараз це хочуть узаконити, щоб це по закону було платно. Так от, щоб реально медицина була безплатна або хоча б доступна для українців, треба не закривати лікарні, а треба долати корупцію, щоб не виводили через різні схеми. Треба створювати робочі місця, треба більше продавати своєї продукції, щоб не бананова, не сировинна колонія була Україна, а розвинута, економічно розвинута промислова модернізація, модернізація сільського господарства, агропереробка, робка і все інше, щоб люди заробляли, а не у нас мільйони людей безробітні, і ви за рахунок кредитів хочете підняти медицину чи освіту, хто вам дасть на це гроші? Гроші дають тільки на одне, щоб землю роздерибанити, щоб нашу рідну українську землю роздерибанити. От яке завдання міжнародних кредиторів. А наше завдання – захистити землю і не дати її розграбувати.